Вітання усім глядачам. Проект «Політика.UA» в ефірі. І далі у нас є можливість поспілкуватися із гостею нашого ефіру. Це народний депутат від депутатської групи «За майбутнє» Ірина Констанкевич. Пані Ірино, радий вас вітати. Доброго дня, пане Олександре. Вітаю канал «Рада». Отже, пані Ірино, цього тижня депутати працювали у округах, працювали із виборцями. І ми знаємо, що цей тиждень цікавий тим, що країна почала поступово виходити з карантинних обмежень. Це вже другий етап. Скажіть, що у вас на окрузі відбувається і як проходить, зокрема, і робота з виборцями в такому режимі? Я зараз перебуваю на Волині, в своєму 23-му виборчому окрузі, і у нас ситуація на Волині така, що, на жаль, ми маємо зростання кількість випадків хворих коронавірусом. У нас є певні такі уже сталі осередки цієї хвороби. Зокрема, в мене на окрузі це Волиці, психлікарня, і, на жаль, почалося з одного випадку, а далі розрослося до усієї лікарні і навколишніх навіть сіл, містечок. Тому ситуація не оптимістична. І якщо говорити про карантин, то я вважаю, що це був виправданий захід на тому етапі. І якщо говорити про небезпеки, яка несла в собі ця хвороба, і економічні втрати, то, наприклад, наша область показує, що карантин був потрібний. Але, безперечно, виходити треба, і потрібно запускати транспорт, потрібно підтримувати малий і середній бізнес. Мене найбільше хвилюють якраз і аграрний бізнес, потім туристичний, який найбільше втратив. Оскільки для таких областей, як Волинська, Тернопільська, Житомирська, малий і середній бізнес, він складає левову частку наповнення місцевих бюджетів, і ми повинні розуміти, що без державної підтримки зараз вийти плавно, м'яко із карантину не вдасться. Тому будемо сподіватися, що все ж таки і на Волині, і в інших областях, де є ось такі осередки хвороби, це і Буковина ми бачили, і інші області, таки будуть кількість хворих зменшуватися, і карантин перейде уже в свою і другу, і третю фазу. Пані Ірино, а як у таких от специфічних регіонах, де статистика, на жаль, є поки що невтішною, як сприймають ідею адаптивного карантину? І чи усвідомлюють, що багато з обмежень для от таких регіонів, для таких міст можуть зберегтися? Знаєте, люди втомилися бути на карантині, я вже це спостерігаю на вулицях, в місцях, де люди збираються більшою кількістю, вже і маски не вдягають, і руки не миють так, як би треба було. Це неправильно, не можна легковажити тими приписами, які нам дають медики, тому що ця хвороба насправді є небезпечною і підступною. Адаптивний карантин передбачає, що зі свого боку влада робить певні кроки, але і громадяни повинні теж дотримуватися певних правил. І в такому випадку, коли буде взаєморозуміння, що таке адаптивний карантин, буде досягнуто певного ефекту. Але, на жаль, рівень свідомості громадян не є надто високим, і ми бачимо, що це може призводити, і вже ось такі є випадки, до спалахів, нових спалахів хвороби. Пані Ірино, а як спрацювала медична система у цій ситуації? Чи можна вже робити висновки? Я хочу сказати, що я була критиком медичної реформи Уляни Супрун, і я постійно наголошувала, що вона, на жаль, розрахована на ефект в великих містах, в столиці, а натомість районні лікарні, які розташовані в сільській території, віддалені, вони найбільше
менше от захищені в цій реформі, яку ми називаємо іменем пані Уляни Супрун. І в даному випадку от хвороба коронавірусу показала, що найперше от в таких ситуаціях найперший удар на себе взяли лікарі районних лікарень, сільські лікарі, потім сімейні лікарі і загалом місцеві бюджети. До останнього часу усі видатки на потреби лікувальні взяли на себе обласні бюджети, далі благодійники, далі районні бюджети і ОТГ. Кошти, які передбачалися по медичній субвенції, кошти, які передбачалися на доплати в 300%, з'явилися у нас в області лише нещодавно, якщо я от не хочу обманювати, але буквально десь на минулому тижні. Все, що це отут на місцях гуртом. І це не ми не виняток, тому що аналогічні ситуації я знаю і по інших областях, і та ж і Вінниччина, і Житомирщина, і багато інших. Про що це говорить? Що знову ж таки зайва централізація, надмірна централізація повноважень, фінансових ресурсів, хибує на те, що власне адміністрування такої потужної системи не є досконалим. І наразі ми от бачимо, що тут підставили плече місцеві влади, і напевно треба врахувати цей урок і надалі давати більші можливості і дослухатися місцевого самоврядування, тому що вони більш оперативні, вони більш гнучкі, вони знають реальну ситуацію на місцях і вони є цілком професійні, особливо в контексті того, що центральна влада не дуже професійна, а на місцях адміністратори і керівники, які достатньо професійні і можуть оперативно вирішувати актуальні питання. Пані Ірино, скажіть, а в нинішній ситуації чи потрібен радикальний перегляд цієї реформи медичної? Чи очікуєте ви таких кроків від профільного міністра найближчим часом? От поки я на окрузі, я поспілкувалася з головними лікарями багатьох лікарень, це і мої районні лікарні, далі у нас є лікарні і обласна, які, власне, стали на першому фронті боротьби з коронавірусом в онкодиспансері, які підписали з Національною службою здоров'я, уклали контракти і дійсно мали отримувати гарне фінансування і мали перспективи. Але поруч із тим ми розуміємо, що це тільки окремі лікарні, натомість оці районні лікарні, вони не матимуть можливості надавати доступну і якісну медичну послугу. Це те, що записано в Конституції. І більшість громадян, особливо ті, котрі переживають в сільських територіях, вони будуть позбавлені цієї медичної послуги. Тому я вважаю, що позиція міністра охорони здоров'я Максима Степанова щодо ревізії реально того, що ми зараз маємо, це правильна позиція. Тобто треба провести аудит системи. Друге, це треба проаналізувати, що доброго було на первинці і визнати, так, це було добре. А друге, визначити, які ж завдання мають стояти перед вторинкою. Де у нас будуть плюси, а що буде негативне, де ми здобуваємо, а де ми втрачаємо. І тільки після того робити якісь радикальні дії. Бо ми вже, народні депутати від мажоритарних округів і від групи «За майбутнє», і тимчасова слідча комісія щодо ветеранів, ми вже били на сполох, бо закривалися психлікарні, які не фінансуються, тубдиспансери, далі санаторії для ветеранів, а це 32 санаторія. Тобто реально ми отримаємо величезні втрати, і це потягне за собою, я думаю, що проблему не соціально, а гіперсоціально. От, до речі, нещодавно з'явилася статистика, що за останні два місяці в Великобританії було проведено дослідження, зменшилася різко кількість онкохворих.
що вони були не діагностовані. А ви уявляєте, скільки в Україні не діагностовано онкохворих на ранніх етапах? Тобто, якщо це в Британії така кількість, то в Україні множте на 10 або й на 100. Отже, якщо немає раннього діагностування онкології чи інших хвороб, воно заходить в хроніку і потім лікування цієї хвороби є дуже дорогим і не завжди успішним. Тому я хочу вивести на висновок, що система охорони здоров'я потребує системного бачення і системних кроків до розв'язання оцих нагальних проблем. Не можна точково, ось тут ми, знаєте, вщипнули, давайте тут ми підтримуємо, тут перекинемо якихось 3 мільярди, тут щось додамо. Ні, це має бути системна, цілеспрямована, планована робота наполеглива, і я сподіваюся, що міністр охорони здоров'я відповідально до цієї роботи поставиться, і вона буде результативною. Ну а поки від міністра Степанова все ж таки ми очікуємо презентації цієї комплексної програми. А уряд у своєму повному складі презентував оновлену програму дій, і вона була презентована як програма стимулювання економіки під час коронакризи. І отут, пані Ірино, цікаво, як скоро ви очікуєте презентації цієї програми вже у стінах парламенту, і наскільки тут вибагливими будуть депутати? Найперше, я хочу сказати, що кожен новий уряд, який приходить, він повинен уже на старті декларувати, анонсувати свою програму, а не через певний час. Тобто програма – це базовий, це основний документ для роботи. І, власне, те, що та попередня програма на шістьох сторінках була забракована, це свідчить про те, що немає цілісного системного розуміння, як працюємо і на який результат ми працюємо. Тому наш, до речі, комітет з питань гуманітарної та інформаційної політики, ми теж не підтримали програму уряду, бо вона нас, скажімо, подивувала своєю некомпетентністю і відсутністю професіоналізму. Для мене це важливий такий чинник. Тому ми сподіваємося, що цей другий варіант істотно буде різнитися від попереднього. І чим швидше він буде внесений в парламент, тим краще. Тут не можна зволікати, адже відповідно до цієї програми має жити 40-мільйонна країна. Це величезна країна, причому країна, яка економіка якої перебуває не в найкращому стані. І усі показники свідчать про те, що економіка стрімко падає, бюджет ми маємо щомісячне недовиконання. Нам в липні звітувати за піврічне виконання, і цифри будуть шокуючі. І тут мають бути не лише програмні засади чітко виписані, але уже на 2-3 кроки вперед сплановано, що ми будемо робити, і на кілька місяців вперед, як ми маємо вийти із цієї складної ситуації і коронавірусу, і економічна, і політична, і зовнішня нестабільність, як ми маємо завершувати рік і взагалі виходити із цієї такої маріанської западини. Пані Ірино, і щодо парламентської роботи, чи повернеться Верховна Рада до практики пленарних тижнів вже з наступного тижня, і чого ви загалом очікуєте від цієї роботи? Мені б дуже хотілося, щоб усі народні депутати були здоровими і не хворіли, і, безперечно, щоб не було нових випадків хвороби, бо на останньому парламентському тижні ми мали додатково ще 2, а це ж контакти, які навколо витратили час і на перевірку. Тому хочеться і, безперечно, треба працювати, адже накопичилося багато документів, і я вважаю, що в пріоритеті мають бути ті документи, які стосуються, найперше, економічної стабільності, раз. Другий блок, який я вважаю, це мають бути питання, які стосуються виборчого законодавства, адже на осінь ми маємо місцеві вибори, і там питання ще не врегульовано.
врегульовані, тому це вкрай важливо. Далі, я вважаю, що нагальними мають бути питання освітнього блоку, оскільки закінчився навчальний рік в умовах карантину, зараз вступна кампанія і початок нового навчального року, а це сотні тисяч школярів, студентів, учнів, тому потрібно ці питання врегульовувати. Отже, парламенту і уряду є над чим спільно працювати, але потрібно, безперечно, ясність, чіткість і комплексне розуміння проблематики. Ну і в контексті місцевих виборів не можу не запитати вас за подію минулого тижня про створення політичної партії «За майбутнє», до основи якої увійшли депутати вашої депутатської групи. Скажіть, чи є це підготовкою вже до цієї місцевих виборів і чи розпочинає партія вже свою кампанію виборчу? Так, безперечно, ми провели такий перший з'їзд в умовах карантину, в масках, він не був багаточисельний. Ми швидше всього задекларували свою позицію і про те, що партію створюємо. Це була партія, яка, власне, на початках включає в себе народних депутатів, які представляють мажоритарні округи. І головне, ну, як, власне, ми говорили про те, що це народні депутати, які дуже добре знають реальне життя, таким, як воно є в областях, тому що ми представляємо своїх виборців, а це понад 4 мільйони, які нас підтримали своїми голосами, і географія від західних до східних кордонів, від півночі до півдня, тобто представлена у партії. І, безперечно, ми вважаємо, що за рік роботи нової влади не були зроблені ті важливі кроки, які потрібні були для України на цьому етапі. І тому ми готові, як депутати-мажоритарники, як нова політична сила, підтримати нинішню владу успішними, ефективними кроками, як люди, які мають досвід напрацювання в певних професійних сферах. Безперечно, ми будемо йти на місцеві вибори, і це вже не стільки, знаєте, бачення згори, от з Києва, що нам треба робити, це реальні потреби на місцях. От я в окрузі, я практично кожну годину зустрічаюся з різними людьми, які кажуть, що нам потрібно працювати, і ми не побачили того, що нова влада нас чує. Фермерів не чують, бізнес не чують, не чують, скажімо, медиків, не чують тих людей, заробітчан, які повернулись за кордону. Молодь каже, що їх теж не почуто, а спочатку ж обіцяли, що усі будуть почуті і що у нас буде реальне народовладдя. То ми готові до того, щоб оце народовладдя в частині от мажоритарної роботи реалізувати через нашу партію, яка називається «За майбутнє». Вона така назва оптимістична, і ми хочемо, щоб і робота наша була дійсно скерована на майбутнє. Пані Ірино, ну а в цілому, на вашу думку, місцева виборча кампанія наскільки сильно впливатиме саме на парламентську роботу? І чи на добре це? Тому що, можливо, будуть вирішуватися якісь питання саме місцевого самоврядування? Правильно, коли ці процеси не розділяються, а коли вони розглядаються як синергетичні. Коли є співпраця, взаємопорозуміння між представниками місцевого самоврядування, владою виконавчою на місцях, депутатським корпусом, центральною виконавчою владою, тоді є ефект роботи. Бо якщо якась ланка випадає, то страждає, безперечно, життя і робота. Тому я сподіваюся, що, по-перше, ну, ми зуміємо ту проблематику, яка є на місцевому рівні, зараз донести і вирішити в Верховній Раді. Зокрема, це стосується і виборчого законодавства, і тих виборчих квот, і самої процедури. Хочу сказати, що люди, які мають певний досвід уже проходження виборів, дуже нарікають на оцей новий виборчий кодекс,
Найбільше нарікають те, що ми в майбутньому втрачаємо можливість бути почутими. Тобто області, регіони, віддалені, вони, на жаль, будуть позбавлені оцього свого представництва. І це найбільше ставиться на карку. Тобто ті, хто задумував цю нову виборчу систему, вони більше мислили поняттями центру, а не усієї нашої держави. Тому зараз треба максимально зробити для того, щоб або передбачити в майбутньому все ж таки двопалатний український парламент, щоб були почуті усі і до них дослухалися, або тоді шукати інші шляхи реально діючих депутатів, тому що ті списочники, от подивіться, навіть мої колеги, нікого не хочу ображати і якось переходити на особистості, але є частина народних депутатів, які навіть для себе не підозрюють про те, що є у нас проблема регіонів і проблеми областей. І для когось, коли ти говориш про те, що, наприклад, гірські школи, чи поліські школи, чи проблематика відстані до найближчого районного центру 60, а не 15 кілометрів, то це звучить як абсурдні речі, абстрактні речі, а так воно має не повинно бути. І тому партія, навіть оця наша провладна «Слуга народу», маючи таку колосальну підтримку виборців, вони перше, що мали би зробити, то це проїхатися нашою великою країною і познайомитися з нею. Адже уявлення про те не мають, скажімо, колеги, які обиралися десь на сході, чим живе Західна Україна. І коли ви декларуєте про те, що ми об'єднали брендом «Слуга» всю країну, то покажіть, що ви і справами об'єднуєте всю країну. Я вважаю, що це мала би бути об'єднавча консенсусна позиція саме у роботі, у справах, у підтримці виборів усіх. Ну, певно, що місцева кампанія посприяє знайомству з усією Україною, і певно, що хочеться вірити, що це піде на благо. Ну, а поки що дякую вам за те, що долучилися до нашого ефіру, пані Ірино. Спасибі вам, рада була бачити, і доброго здоров'я всім. Дякуємо навзаєм. Ірина Констанкевич, народна депутатка України, представниця депутатської групи «За майбутнє», перший заступник голови Комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики, була гостею парламентського ефіру. Дякую за те, що були з нами, і до наступної зустрічі в ефірі.